Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. З Різдвом Христовим вітаю усіх, хто відзначає це велике світле свято. Про Україну у своїй промові сьогодні згадав і Папа Римський. Всі деталі за мить. Отже, дивіться у випуску. Свято Різдва Христового. Чому народження Ісуса відзначають у різні дати? І в чому різниця між григоріанським та юліанським календарями? Вертеп на площі Перемоги, цукерки для усіх охочих, колядки та відтворення біблійної історії. Свято Різдва не завадив і дощ. Новий Шулявський міст вже за кілька днів святкуватиме день народження, а Південному мосту столиці саме сьогодні виповнилося 29 років. Театр юного глядача запрошує поринути у новорічну казку «Яка вона, Снігова королева 2020». У свято Різдва Христового Папа Римський Франциск традиційно опівдні звернувся до усіх вірних на площі Святого Петра у Ватикані. Промовив молитву «Ангел Господній», після чого понтифік вділив апостольське благословення «Урбі ет орбі» – місту і світу на усіх присутніх, а також на народи світу, які потерпають від усіляких бід. Ще з 1989 року, з часу правління нині святого папи Іоанна Павла ІІ, у кожному зверненні понтифіка згадується і наша країна. І що цікаво, у своїх посланнях кожен папа – Іоанн Павло ІІ, Бенедикт XVI чи Франциск – називають Україну, на відміну від інших держав, дорогою. Нехай же відкупитель світу буде світлом для дорогої України, яка прагне конкретних вирішень на користь тривалого миру. На площі Перемоги роздавали цукерки, ангели і співали колядки королі та старці. До Різдва Христового організували справжній вертеп. Не зупинила учасників і не різдвяна погода. Усе дійство відбувалось під рясним холодним дощем. Після вертепу, аби привітати якомога більше людей, вулицями Києва поїхали святково прикрашені автомобілі. Ми сьогодні, 25-го, нагадати людям не просто в одному районі, але проїхатися просто по Києву. У нас є цілий маршрут. Сьогодні ми не просто будемо їхати, це не просто видовищно буде, але будуть звучати привітання, будуть звучати слова ангельські, слава Богу на висоті. А ще організатори анонсують масштабний різдвяний фестиваль на 6-7 січня. Він має відбутися у парку Шевченка. Отже, Різдво Христове сьогодні святкує фактично увесь світ. Лише кілька православних церков, серед яких і Православна церква України, відзначають це свято 7 січня. Це, зокрема, російська, сербська, грузинські церкви. Багато хто гадає, що сьогодні святкують переважно католики, але це не так. Насправді і православні, і католики святкують Різдво Христове в один день – 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна, у жодних документах і в Біблії її немає. 25 грудня в Римській імперії відзначали свято непереможного сонця, коли темрява помітно відступала, а світловий день ставав довшим. Щоб зменшити вплив язичницького свята, у цей день почали відзначати день народження Ісуса Христа. Причина розбіжності у датах через календарі. Перший, за яким майже 20 століть жили українці, розробив Юлій Цезар. Але він виявився недосконалим, бо Земля робить оберт довкола Сонця на близько 12 хвилин повільніше. Календар почав зміщуватися, Різдво почало помалу наближатися до весни, а Пасха – до літа. За 1500 років юліанський календар відстав аж на цілих 10 днів. Похибку виправив Папа Римський Григорій VIII у середині 16 століття. Наказав деякі роки, що раніше були високосними, вважати невисокосними. Цим зменшив розходження до 26 секунд на рік. І щоб компенсувати відставання, наказав навіть пропустити 10 днів. У 1582 році одразу за 4 жовтня настало 15. Реформований календар назвали Григоріанським. Та його не одразу прийняли у Константинополі. Григоріанський календар в Україні, зокрема, офіційно запровадили лише у 1918-му і лише у світській сфері. У церкві – ні. Тож ми живемо за Григоріанським календарем, а церковні свята відзначаємо за Юліанським. Різниця – 13 днів. 25 грудня за Юліанським календарем припадає на 7 січня за Григоріанським. Недосконалість юліанського календаря все-таки визнали деякі православні віряни, тому був розроблений іще новоюліанський календар, за яким сьогодні частина православних церков святкує Різдво.
Рух Шулявським шляхопроводом відкриють уже до кінця цього тижня. У цьому впевнений мер Києва. Роботи на мосту тривають цілодобово. Відео Віталій Кличко виклав на свою фейсбук-сторінку. Вже до завтра мають асфальтувати підходи до мосту з боку вулиць Вадима Гетьмана та Олександра Довженка. А на самому мосту уже і дорожня розмітка є. Після усіх необхідних робіт проведуть технічні випробування шляхопроводу. На ньому встановлять спеціальне обладнання, що вимірюватиме прогини мосту і статичні та динамічні навантаження на нього. Для випробування залучать 8 30-тонних автомобілів, які створять максимально допустиме навантаження. Гарантію на експлуатацію покриття, яке загалом займає близько 5 тисяч квадратних метрів, підрядник дає на 10 років. І все робиться за технологіями, які успішно використовують на будівництвах мостів та шляхопроводів у країнах Європи. І якщо у Нового Шулявського мосту день народження буде ось-ось, то іншій столичній переправі, Південному мосту, саме сьогодні виповнюється 29 років. 25 грудня 1990 року відкрили автомобільний рух цією переправою, а за 2 роки запустили метро. Мостовий перехід має 2 частини – правобережна естакада і міст над Дніпром. Довжина найдовшого прогону – 271 метр. Судноплавну частину тримають 144 ванти вагою 750 тонн. Вони прикріплені до пілону, який здіймається на 135 метрів і є найвищим в Україні. За останні роки на споруді почали міняти деформаційні шви. З 46 відремонтували 27. Щодня мостом користуються до 110 тисяч автомобілів. А це більш ніж у 5 разів більше проєктного навантаження. Скандали, війна компроматів та примусове ув'язнення. Цілу сагу можна написати з історією стосунків консьєршки та ОСББ висотки за адресою Гмирі 9В. 5 років тому пенсіонерку найняли на роботу у мешканці 7-го під'їзду, але зараз змінилася голова ОСББ і вирішила звільнити та виселити жінку. Мешканці стали на захист сумлінної працівниці і ось попрохали висвітлити проблему у столичних новинах. Тамара Коцюбинська працює консьєршкою на Пизняках. 5 років тому її найняли на роботу мешканці 7-го під'їзду будинку за адресою Гмирі 9В. Гравна сигналізація, відеонаблюдення не дала своїх результатів і вирішили на зібранні жильців наняти консьєржа доповнительно. Вона за 2 роки привела в порядок парадна і технічно, і фізично, і морально вичистила від наркоманів і всяке. У них тут муха не пролетить. Тому ми абсолютно довольні роботою її. Втім, коли змінився голова ОСББ 1,5 року тому, жінку почали виганяти. Мовляв, у неї немає законних підстав перебувати в будинку. Крім того, запропонували сплатити за ці 1,5 року комунальні послуги за користування приміщенням, у якому консьєржка працює. Возник конфлікт. От до цього часу у мене вже було 4 председателі ОСББ, 5-й – Пичугіна Наталія Володимирівна. Не знаю, чим я їй не сподобалась, але це, може, давня лична неприязнь. Кожен місяць увольняють. Керівниця ОСББ запевняє, консьєржка перебуває в будинку незаконно. А ще й демонструє 100 скарг від мешканців про те, що вона веде антисоціальний спосіб життя. Було запропоновано співвласникам, які ініціювали, скажімо так, її перебування там, вирішити питання в правовому полі, укласти договір оренди, взяти на себе сплату комунальних послуг, вода, опалення, тепло. Пройшло вже більше місяця. Жодної реакції немає. Ніхто на себе взяти відповідальність за цю людину не береться. І тим більше є дуже багато незадоволених тим, що і пожежний стан порушується, і санітарний стан порушується. Там перекриті всі пожежні виходи. А останні 1,5 місяця стало взагалі нестерпно. За словами Тамари Коцюбинської, постраждала її донька Наталія, яка принесла матері на роботу їжу. Коли та чекала у комірчині, двері управлінці ОСББ просто забили цвяхами. Я отошла на минутку, чи в аптеку, чи там в магазин, я не пам'ятаю. Дочка принесла мені ужин. Вони її забили ось такими гвоздями. Живого человека. В середине была дочка, остальные примещения, они, значит, опечатали бумагами, какими-то там с подписями, не предупреждая меня до этого ни одну секунду, ни одного дня, ни решения правления никакого не было. Керівниця ж ОСББ зізнається, що разом із управлінцями таки блокували приміщення. Втім, запевняє, всередині нікого не було. До того ж, сама консьєржка була при цьому присутня.
Я з двірником пішла це робити, було зібрано комісію з членів правління, нікого не було там в приміщенні, і сама Тамара була присутня, вона просто відмовилась надати ключі від приміщення, для того, щоб ми могли, оскільки не було можливості тоді зламувати і сподівалися, що вона все ж таки віддасть ключі, то так приміщення було заблоковано. Ось це Вадим Якушко, мешканець будинку 9В. Він визволяв доньку консьєржки, яка просиділа у комірчині щонайменше 4 години. Це було вечір, 8 листопада. Да. От, я йшов додому, і вона попросила взяти якийсь інструмент, тому що, за її словами, там закрили цю каптюрочку, забили гвістками, де знаходиться, і її дочка там знаходилася в той момент. Я піднявся, взяв інструмент. Дійсно, коли гвіздок відірвав, там була забита її дочка. Юрист каже, якщо жінку зганьбило примусове ув'язнення доньки, то треба звертатися до суду. Особа, яка вважає, що її права порушення, саме її закрили незаконно в приміщенні, вона має право звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою і вимагати притягнення до кримінальної відповідальності відповідних осіб. Це може бути кримінальна відповідальність аж до позбавлення волі там, до 2-3 років. Донька консьєржки заяву до поліції вже написала. А щоб перебування жінки у комірчині будинку мало законні підстави, мешканці на загальних зборах мають прийняти необхідні рішення та зобов'язати голову управління ОСББ укласти відповідний трудовий договір. Вона може бути працевлаштована як ФОП відповідний, або іншим чином зареєстрована, або як фізична особа, відповідно, може бути працевлаштована саме в цьому ОСББ. Або за відповідним трудовим договором може також бути працевлаштована між ОСББ і консьєржкою. От тільки чи можливо це за нинішнього управління ОСББ? Велике питання. Віталіна Гоєнко, Євген Степанов, телеканал Київ. Від сьогодні у школярів почалися новорічно-різдвяні канікули. Це час, коли можна відвідати безліч цікавих заходів. Цирк, театр та палаци мистецтв пропонують новорічні вистави, що забезпечують новорічний настрій і малим, і дорослим. Театр юного глядача на Липках цьогоріч підготував виставу за добре знайомим та всіма улюбленим мотивом казки «Снігова королева». Що нового дізнаються діти? Христина Срібняк розкаже. І ще до початку вистави до казки гостей залучають впізнавані персонажі. Розважають їх конкурсами, співають, аби в ігровій формі завоювати дитячу довіру. Адже діти – глядач особливий, і з ними потрібно бути абсолютно щирими. Якщо ти не будеш включатися в гру, то вони не будуть вірити. Я граю в 12 місяців погану дівчинку. І коли я краду каблучку, йди звідси, забирайся, не чіпай. І коли я потім виходжу на сцену, і вони королеві кажуть: ось вона, хто вкрала. Здавалось би, історія про снігову королеву, яка забрала хлопчика Кая до свого крижаного царства, добре знайома всім з самого дитинства. Але щоразу, затамувавши подих, ми спостерігаємо за тим, як, долаючи перешкоди, Герда шукає друга. Коли Герда не може вже дійти до палацу снігової королеви, до неї з'являються ангели небесні. Вона звернулася до молитви, і до неї спустились ангели, воїни, які їй допомогли перемогти воїнів Снігової королеви. Цей мотив був викинутий в свій час. Він у нас в виставі присутній, але не в всіх книжках, які читають батьки дітям, він є присутнім. Дітей вистава вражає не тільки сюжетом та грою акторів, а й яскравими костюмами. Дома зробили красиві, костюми дуже гарні. І мене дуже вражили як їхні голоса, коли вони співають. І голос крижаної королеви. Красива снігова королева, красива Герта і Кай дуже гарний. Мені сподобалося, коли на виставі принцеса дала шубу, свою сумку та карети повезли її, щоб шукати Кая. Поволі вистава утверджує в дітях істини про добро, хоробрість, дружбу, вірність, надію, любов та готовність прийти на допомогу. Що трапилося? Ти не зважай, я звичайний хлопець. Я став принцем тільки тому, що я особисто нічого не боявся.
Не лишилися байдужими до вистави й самі дорослі. Згадали ті часи, коли вони мріяли і вірили в дива так само, як їхні діти. Христина Срібняк, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Далі про баскетбол, хокей, армрестлінг. Євгенія Золотоверха розкаже новини спорту в ефірі. Я прощаюсь до 21-ї. В ефірі «Спорт». Моє вітання. «Київбаскет» готується до заключного матчу року в Суперлізі проти Дніпра. У березні суперники разом розпочинали шлях у Єврокубках. До того ж, перебували в одній відбірній групі, з якої вийшов тільки «Київбаскет». На сьогодні протистояння між цими командами найнапруженіше в українському баскетболі. І двічі суперники зустрічалися у Кубку Європи і тоді обмінялися домашніми перемогами. У національній першості перша зустріч «Київбаскета» та «Дніпра» пройшла на домашньому майданчику. Дніпряни тоді перемогу здобули гості. Майбутній матч є стратегічно важливим протистоянням для обох суперників, яких небезпідставно вважають претендентами на чемпіонський титул. Обидва відіграли по 12 матчів. Дніпро виграв 10, «Київбаскет» 8. Спробує вдома збільшити цей показник. Ми працюємо в режимі, коли найголовніше не зробити слишком багато. Да, якщо у нас є такий режим, що ми за 5 днів проводимо 3 ігри, то, як я називаю, відпочинок – це теж частина тренування. Главное, что мы вышли трезвые, с трезвой головой мы контролировали себя, свои действия на поле, свои эмоции. Тогда будет все в порядке, тогда у нас есть шанс на удачную игру. Каждая игра принципиально надо выигрывать, и мы каждую игру выходим принципиально бороться за победу. Думаю, завтра будет на самом деле тяжелая игра, хороший соперник. Я думаю, для болельщиков это будет интересно. Что сказать? Будем стараться завтра бороться и уходить на праздники с хорошим настроением. І розпочався черговий тур в українській хокейній лізі. У стартовому поєдинку аутсайдер «Динамо» приймав чинного чемпіона «Донбас». В минулому турі харків'яни здобули першу перемогу в сезоні і на піднесенні дуже швидко відповіли на точний кидок Кирила Бондаренка. Але рахунок 1-1 протримався недовго, а гол Михайла Геворкяна виявився єдиним для господарів. Ще до перерви підопічні Сергія Вітера засмутили динамівців ще тричі, а згодом довели рахунок до розгромного – 9-1 на користь Донбасу. По дві шайби у свій актив записали Олег Шишлянніков та Віталій Карамно. Таким чином Донбас закріпився на другій сходинці турнірної таблиці і скоротив відставання від лідера Кременчука до 13 очок. І рукоборці з 5 країн позмагалися на міжнародному турнірі з армреслінгу «Київ Open Cup». Це вже третій турнір, який приймає столиця України. І нашим силачам склали компанію гості з Білорусі, Польщі, Румунії та Туреччини. Загалом за бали в міжнародному рейтинзі змагалися 80 атлетів, серед них 10 атлеток, які мірялися силою у вагових категоріях від 57 до 75 кілограмів. У чоловіків верхня межа становила 105 кілограмів. Захопливі протистояння відбувалися в форматі армфайт, тобто протягом 6 раундів. Проходили змагання за круговою системою до 2 поразок, і після першого кола найкращих і найслабших спортсменів сіють на 2 групи, де вони вже між собою визначають півфіналістів і фіналістів у турнірах невдах та чемпіонів. Уровень соперников выше, чем у нас в Беларуси. То есть достойно сюда приезжать, получать опыт. Я вот советую нашим ребятам из Беларуси сюда приезжать. Очень интересно. Потому что разная техника, разные руки. Получаешь удовольствие от борьбы и от соперников. Поки мы в серпні не зорганізували такий турнір, в Україні таких турнірів не було. Не було професійних турнірів серії УРПА. І наші атлети українські не мали можливість просто потрапляти до такого рейтингу і накопичувати свої бали там. Да? І в рамках цього рейтингу продовжувати свою професійну кар'єру. Що ж, наразі це все. До зустрічі.